Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Наша команда підтримує всі законопроекти, спрямовані на те, щоб зробити Україну енергетично незалежною. Тому розвиток зеленої енергетики – це один з першочергових пріоритетів. Тому що, розвиваючи її, ми не будемо закуповувати за кордоном енергоносії, які з'їдають наш торгівельний баланс і не дають можливість підвищувати рівень життя для українців. Тому це першочерговий напрям. Але окрім розвитку зеленої енергетики, треба зробити магістральну ставку на видобуток українських корисних копалин. Тому що це повна дурня закуповувати за кордоном вугілля, закуповувати за кордоном природний газ, коли Україна має всі ці ресурси. Тому я дуже вдячний всім колегам, які підтримали нашу з Олегом Ляшком правку, якою ми встановили пільговий режим видобутку для українського природного газу, який починає діяти з цього року. 12% і 6% замість 28-14%. Дуже важливо, щоб український газ був дешевшим. Це основа скорочення комунальних тарифів, зменшення комунальних тарифів. Дуже важливо купувати українське вугілля. Ви подивіться, ми минулого року купили більш ніж на 4 мільярди доларів США імпортного газу і вугілля. Це абсолютно неприпустимо. Треба видобувати власні ресурси, їх споживати, але споживати ощадливо. Тому наступний пріоритет, який пропонує команда Радикальної партії – масштабна енергомодернізація. Ви подивіться, влада 70 мільярдів гривень дає на субсидії, які тільки консервують проблему, перекладають в кишені сировинних олігархів кошти наші з вами, платників податків. А на енергомодернізацію менше 1 мільярду. Так от наша команда внесла законопроект. Мінімум 10% від субсидій на енергомодернізацію. Тобто цього року мало вже бути 7 мільярдів, а не мільярд на енергомодернізацію. Це реальна енергоощадність, зменшення тарифів і нові робочі місця для українців. Дякую.